кажуть, чоловік на дев'ятці наважився на ризикований маневр. Пішов на обгін і вискочив на зустрічну смугу. А там саме рухався трамвай. Удар був надпотужним. Трамвай злетів з колії, 20 метрів продряпав по асфальту та перегородив вулицю. Саму ж дев'ятку після зіткнення відкинуло на узбіччя. Машина навряд чи підлягає відновленню. Водію легковика 43 роки. Непритомного чоловіка відправили до лікарні. Важкість травм та його стан поки невідомі. Серед пасажирів трамваю та перехожих постраждалих немає. Ми побачили, що стоїть трамвай. Як ви бачите, як він розположен. Тобто він їхав по своїй полосі, по своїм трамвайним лініям. А автомобіль ВАЗ-2109 завершив виїзд на трамвайний путь встречного направлення. В связи з чим произошло столкновення? У водія автівки були якісь ознаки алкоголю або наркотичних засобів? Ну, встановити на місці не представилось можливим. З цим будуть працювати лікарі. Вони його забрали, привели в чувство. Зараз він знаходиться в лікарні. Тобто в тяжелому, не тяжелому стані, непонятно. Но жив. Жив і в сознання прийшов.